Привіт-привіт! Подивіться, яка класна тунічка для дівчинки від бренду More Kids. Дуже стильний принт, ось такий горошок, дуже лаконічно виглядає. І також туніка зверху у нас прикрашена ось такою крутою фарбанкою. Це робить її якоюсь такою святковою, і вона підійде навіть для святкування якихось важливих подій. Маємо довгі зручні рукавчики з ось такими манжетками на гумці. І в кінці також ось така комфортна гумочка. Зручний круглий виріз горловини. А ззаду для зручності при одяганні маємо ось такі кнопочки. До речі, це дуже якісний матеріал, адже в складі лише 100% бавовни. Всередині без ніякої підкладочки іде та сама бавовна, тому туніка достатньо легка та комфортна. Її можна придбати на нашому сайті ilovemami.com.ua. Тільки перед покупкою обов'язково загляньте в таблиці реальних земель, щоб вдало обрати розмір. Вдалого шопінгу!